Відтепер новий рад знаходиться в одному приміщенні з центром надання адміністративних послуг, каже керівник ЦНАПу Наталія Куцоконь. Рад у нас працює вже давно, але територіально був віддалений від центру. Ми досить довго чекали на те, щоб він територіально наблизився і стало зручно і комфортно працювати. В цьому приміщенні раніше розташовувався центр надання адміністративних послуг районної державної адміністрації. Цей центр припинив свою діяльність і відкрито в нас громаді. У нас створилася об'єднана територіальна громада, і тому ви бачите, що у нас відкрили сучасний великий центр. На Хмельниччині діє 18 районних, 3 міськрайонних та 2 міських управління державної реєстрації актів цивільного стану. Про це розповів начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Має перейти до сучасного європейського типу надання послуги також в органах ДРАЦ. І те, що зараз є функція об'єднання всіх адмінпослуг в одному приміщенні, саме на базі Стрілецьняви, на базі цього великого приміщення ЦНАПу, як на мене, це дуже гарним прикладом є для всієї області, і ми будемо продовжувати обов'язково цю діяльність. В кожному районному центрі буде ближче 2-3 роки, ми зможемо це зробити, реалізувати. У оновленому ДРАЦі планують запровадити систему надання безкоштовної правової допомоги для жителів ОТГ. Про це розповів присутній на відкритті установи радник міністра юстиції Ігор Алексєєв. Ми завершили проведення ремонту, перевели управління реєстрації актів цивільного стану в це приміщення. Управління юстиції також забезпечує надання безкоштовної правової допомоги через відповідні центри. Ця система вже працює. Єдине, що була мова, щоб відповідні працівники знаходились так само тут. Леся Боровець, Вероніка Лефар. Новини Поділля Центр.